Вітаю усіх, хто нас дивиться, як Голодомор змінив село. Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор Тернопільського національного педагогічного університету. Отже, сьогодні і вже на перший рік обговорюють, яка кількість загинула, була знищена під час Голодомору 32-33 років. І чомусь, чим частіше ми згадуємо на цю тему власне наші втрати, то все різні цифри називаються. Давайте пояснимо нашим глядачам, чому або 3 мільйони, або 10 мільйонів. Голод взагалі це дуже страшне явище в нашій історії. І треба сказати, що хотів би почати з цитати, що в 30-ті роки в газеті «Манчестер Гардіан» один із журналістів писав, що голод – один із найбільших злочинів в історії, такий страшний, що люди в майбутньому не повірять, що таке могло статися. Це не могло вкластися в голову пересічному громадянину, що територія, яка виробляє найбільше зерна, продуктів, може зазнати таких втрат. Більше того, голод мав би бути в місті, а не в селі. А тут навпаки, місто жило за рахунок села, а в селі люди гинули від голоду. Кількість втрат практично, по-перше, це приховувалась така цифра. І до 88-го року в Радянському Союзі сам факт голоду 32-33 років замовчувався радянською владою. Другий момент, радянська пропаганда всіляко намагалася перекрутити причини голоду і... Бо прийшлося б відповідати за цей штучний голод, який був зроблений. Ну і, відповідно, приховувалась кількість загиблих. Чому різниця так цифри? Від 3 мільйонів до 7, до 10, дехто називає інші цифри. Та тому, що хтось рахував і всі жертви колективізації, розкулачення українського населення, хтось рахував тих людей, яких відправили на Соловки, хтось рахував те покоління, яке не народилося внаслідок цих всіх ганеб, дій. Але те, що ця трагедія була такою колосальною і всеосяжною, і мова йшла про мільйони людей, які стали жертвою найстрашнішої смерті, смерті від голоду, це однозначний факт. Зараз іде найбільша боротьба, це про визнання голоду геноцидом. Тобто трактування, це був голодомор внаслідок якихось... причин природних чи, скажімо, організаційних, чи все ж таки це була цілеспрямована акція на винищення української нації? Тоді, коли вже приховувати факт голоду не можна було, тоді радянська пропаганда намагалася його якимсь чином виправдати. Тобто намагалися, що це була посуха на значній території не тільки України, а й всього Радянського Союзу. І внаслідок із цього, з цієї посухи, у населення були проблеми із харчуванням. Тобто був не урожай. І виправдовувала радянська пропаганда, починаючи з якого року? Це все вже було, стало відомо про голодні смерті, вже стало відомо вже на перші місяці 30-х років, і треба було якось це виправдати, тому що і серед свого населення треба було виправдати, і серед міжнародної спільноти треба було виправдати. І ось ця ідея про те, що багато селян загинуло не просто від голоду, а від хвороб, те, що була епідемія, тобто це була не штучно організована владою акція, а це були такі природні чинники, ми за ними сумуємо, але влада до цих чинників мала лише опосередкований характер. І цей факт в історичних підручниках не відображався? Ні, не відображався. Але тут мені подобається позиція Тімоті Шнайдера, який в своїй книзі «Криваві землі. Європа між Гітлером і Сталіном» чітко дав просте спростування, що Сталін міг врятувати мільйони життів, не повертаючись до Радянського Союзу жодної якоїсь іноземної допомоги. В будь-який момент могли зупинити експорт зерна, могли відкрити ті хлібні запаси. Кінець кінців могли навіть не вивозити з села ті норми, які були на направлені на хлібозбору, і дати можливість простим людям уникнути, ну, по крайній мірі, сотні смертей, може, там, тисячі, ну, але не мільйони людей, які загинули голодною смертю. Тобто,
ці факти вказують на те, що, власне, якраз і Голодомор був цілеспрямованим, і він був геноцидом. Так, оскільки, тобто, перше, замовчували, друге, мали достатньо ресурсу для того, щоб люди не вмирали від голоду. Тобто мова не йшла про те, що продовольства не вистачало, бо урожай 31-го року був дуже хороший. Мова йшла про розподіл, неправильний розподіл продовольства, вбив мільйони людей в радянській Україні, і фактично сталінське керівництво саме воно вирішувало, в кого забирати, кому давати і як використовувати цей ресурс. Тобто розподіл продуктів харчування. Давайте тоді скажемо от, подію, дату чи дії влади, які стали початком власне цього геноциду. Ну, я хочу пояснити, що в 20-ті роки – це роки такої модернізації Радянського Союзу, і тут форсована індустріалізація потребувала коштів. Кошти можна було взяти, за кордоном вони не мали можливості взяти кредити, тому що треба було платити за боргами бувшої Російської імперії, а це радянська влада відмовлялася. Можна було взяти це тільки у селян. Але одноосібні господарства селянські віддавати зерно, віддавати свої продукти, звичайно, добровільно не хотіли. Для цього була і придумана колективізація – для того, щоб можна було зібрати це зерно у селян, забрати його і доводити якісь певні там норми хлібозаготівлі, і можна було на основі цього зерна потім продавати його на міжнародній арені і мати кошти для проведення індустріалізації. Крім того, можна було і зламати опір селянства, одноосібних господарств, які, власне, хотіли самостійно господарювати на своїй землі, щоб держава не втручалася, вони хотіли права приватної власності, а це йшло в розріз із загальною тою тенденцією радянської ідеології. Фактично, селян хотіли позбавити тої землі, продуктів, які вони вирощували на цій землі, а відповідно всіх, хто суперечив цій ідеології, їх оголосили куркулями, і відповідно навіть була така постанова в грудні 29-го року, коли Сталін оголосив, що куркулів треба ліквідувати як клас. Фізично, просто. А це величезна трагедія, тому що люди, хто такі куркулі? Це ті, хто краще працювали, хто мали хоча б якусь діляночку землі, мали корову, мали коня. Якщо дивишся сьогодні на фотографії тих, кого оголошували куркулями, то це часто в драному кожуху, дядько біля такої поваленої хати. Але ті, хто вміли працювати. І проблема заключається в тому, що українське село втратило своїх природних таких лідерів, міцних господарів. Їх засилали в табори, в жахливі умови. По-перше, це використовувалося, оця система гулагів, таборів, використовувалася на безкоштовну працю. І, відповідно, знищувалися люди, які могли чинити супротив владі. Хоча найперше питання, коли ти читаєш всі оці свідчення, коли масові загибелі людей, коли страшні події відбувались на селі, чому люди не повставали? Люди повставали. Люди всіляко намагалися противитися тим нормам хлібозаготівлі. Це були і відкриті протести, зброї, як такої було, може, небагато, але вилами, косами пробували йти на владу. Пробували посилати жінок, думали, що жінок послухають, чи дітей, священників пробували посилати. Але це все, звичайно зовсім не грало. Фактично, в 30-му році ГПУ зафіксувало майже мільйон випадків індивідуального спротиву, і це була маса заворушень. Більше того, всі оці от події з колективізацією навіть привели до того, що Радянський Союз злякався, тому що Україна межувала з панською Польщею, і навіть боялися того, що виникне привід для Польщі напасти на Радянський Союз, а Польща розглядалася як ворожа країна. Були навіть випадки, коли цілими селами прикордонними люди брали хоругви або брали чорний прапор і переходили на ту сторону. Їх ловили, хто зміг, скажімо, втікти поодиночно, переходили цілими селами. І, відповідно, навіть це стало причиною навіть того, що боялися того польського вторгнення, а в якійсь мірі пробували потім переіначити, що це польська влада пробує підбурити українське населення, виступати проти радянської влади. І навіть уже в березні 30-го року Сталін, була стаття його, так зване «Запаморочення від успіхів», де він говорить про те, що колективізацію треба було проводити мирним, спокійним шляхом, добровільним. І селяни трошечки так навіть аж заспокоїлися. Повірили. І ті колгоспи, які створювалися, почали потихеньку розпадатися. Але вже ж наступного року вони поміняли
поміняли тактику. Вони не ходили вже масово на села, а вони ходили по окремим господарствам. І тиснули по окремим господарствам. І от цього приводу для масового супротиву не було, а от по окремим господарствам вишукували лідерів, вишукували тих людей, хто не хотів іти до колгоспу. І щоб таким чином знищити організаторів, які могли організовувати інших людей для опору. І норми були настільки великі, що ці норми виконати не можна було. І особливо оці урожайний рік поставили нормою для неурожайного року. Вся ця форма колективної праці, вона була неефективною, коли людина доглядала за своєю коровою, за своїм конем, і потім його йшло в господарство, і це все було не доглядалося. Люди були в повному шоці. То дійшли до того, що Сталін і його оточення дає наказ здавати, якщо вони не здали норми хліба заготівлі, то щоб вони здавали насіння, зерно. А це взагалі в історії людства, це унікальний такий випадок, взагалі зерно, насіння, це той генофонд, це от, ну, от те, щоб від чого залежить твій наступний урожай. І намагалися найбільше завжди вберегти, да, в тобто, найскладніших випадках. В історії людства їсти насіння було ознакою відчаю. Але оце насіння в них забрали, і людина фактично, яка втрачала вже все, втрачала можливість жити з власної праці. І окрім цього, ну, влада боролася і фізично з тими, хто повставав, і водночас, так би мовити, юридично, так? Тобто йдеться про паспорти, про закон про п'ять колосків. Так, люди пробували тікати. Люди пробували тікати із села, але в місті голоду не було. Взагалі це дуже парадоксальна ситуація була. У всьому світі голод завжди в першу чергу торкався міста, тому що там виробництво було промислове, і люди не мали що їсти, і саме село допомагало місту вижити. А тут парадоксальна ситуація навпаки. Селяни просто тікали в міста, вешталися голодні, десь на вокзал. Їх ловили, шукали, карали, відправляли. Але це ще раз говорить про те, що говорить про те, що більше того, це було штучно створено, і це був геноцид. В 32-му році запроваджують паспорти, внутрішні паспорти. І селяни не мали паспортів. Тобто ти не мав права перебувати в місті, і якщо тебе зловили без паспорта в місті, фактично ти міг отримати кримінальне покарання. Ну, найлегше, що можна було, це відправити назад додому, але, як правило, більше все-таки це кримінальні покарання. І селян назад повертали в їхні села. Взагалі оця завищена норма хлібозаготівлі привела до того, що селяни не могли віддати того зерна, якого вони не мали. Відповідно, це давалася інтерпретація, що це саботаж села, що селяни не хочуть давати, бо не люблять радянську владу. Тоді на такі села накладалися штрафні санкції. Штрафні санкції стосувалися всього. Худоба, будь-яка худоба, а потім ще на будь-які припаси, які можна було... Тобто все це забиралося? Все це можна було конфіскувати, набиралося, причому все це не зараховувалось до сплати боргу. Просто приходили і забирали. Просто як певна форма покарання. А от апогеєм взагалі ось таких стосунків, це серпень 32-го року, коли сталінське керівництво видає закон, який отримав в народі закон про п'ять колосків, коли за порушення, за те, що приховували продукти харчування або збирали на полі те, що залишилося від збору без урожаю. Без дозволу? Так. Значить, можна було або розстріл з конфіскацією майна, а за щось легший злочин, то це пом'якшення десь до 10 років ув'язнення. Фактично, амністії не було ніякої. Тобто, це було настільки страшне покарання, причому цей закон про п'ять колосків діяв до 47-го року. І за перший рік тільки дії цього закону засудили 150 тисяч осіб. Тобто люди, які намагалися зберегти свої сім'ї і не померти від голоду, шукали можливості якось вижити і шукали продукти харчування, щось поїсти, відповідно, їх таким чином каралися. Тобто це масове було теж покарання? Масове, да. Більше того, каралась не просто окрема людина, а каралась цілі села, цілі райони. В радянській пресі була така традиція публікувати найкращі так звані червоні дошки, дошки пошани, і були чорні дошки. Так от ці чорні дошки регулярно з подачі партійного керівництва ті, хто не виконували
норми хлібоздачі, їх, відповідно, публікували в газетах. Так селяни не мали права в тих селах, які були от на цій чорній дошці, а їх там тисячі таких сіл було по Україні, вони не мали права не займатися торгівлею. Вони як були фактично приречені на смерть, на голодну смерть. Фактично був вирок всім жителям, які проживали в тому селі. Ну і тепер цікавить, власне, ще раз згадаємо реакцію світу, яка була, і зокрема українців, які проживали за кордоном. Чи були якісь намагання привернути увагу до цієї страшної, власне, історії в Україні? І чи на той час це призводило до того, що інформація витікала, і були якісь спроби хоча б міжнародної спільноти втрутитися? По-перше, була професійно поставлена пропаганда. Запрошували проплачених, скажімо так, сьогоднішньою мовою журналістів, які їхали в села, і їм показували щасливих українських селян. Показували навіть і на Хрещатиків в Києві, коли завезли продукти харчування, і один з керівників Великобританії щасливий бачив, як люди щасливі мають продукти, магазини все повно, що це все є пропаганда. З другого боку, що робили? Робили всілякі інші показові факти, які показували, що голоду немає. Більше того, але все одно ця інформація доходила. Доходила до громади. По-перше, навіть в Польщі проживала громада біля 5 мільйонів українців, і вони намагалися. По-перше, спочатку були шоковані. В голову в людей не вкладалося. Друге, пробували якось допомагати. От через Бруч пробували десь переправляти мішки з зерном, пробували якусь родину знайти, вночі переправляли. Це ж через кордон, це ж прикордонники, багато хто гинув. Пробували збирати якусь допомогу міжнародну, але Радянський Союз категорично відмовився від цієї міжнародної допомоги. Розумієте, в чому проблема? Проблема, що треба було кинути дешеве зерно на міжнародний ринок. Цей міжнародний ринок в умовах економічної кризи, фермери британські, американські, вони розоряться, і вони піднімуть світову революцію, і це дасть можливість потім приводом для... Це була така політична ціль. Політична, да. І тому допомоги не могли і не хотіли приймати. Тобто переслідували, ще раз уточнюю, не економічну ціль просто заробити гроші будь-якою ціною, а політично. Так, і політична ціль була так само дуже вагомою. Далі я б ще хотів би сказати, що українська громада намагалася допомогти. У нас тут Олена Кисилевська, сенаторка Польського Сейму, голова Світової Федерації жіночих організацій, вона організувала цілу акцію, виходили на президента Британії, Сполучених Штатів Америки, пробували світову спільноту, пробували Польщу навіть підтягнути на те, щоб вплоть до того навіть штовхали, щоб Польща розпочала збройні дії проти Радянського Союзу, щоб визволити українців і допомогти їм. А Радянський Союз на це відповів в 32-му році договір про дружбу із Польщею. І Польщі вже не було економічно вигідно і політично сваритися з Радянським Союзом. Більше того, що економічно, військово Польща стояла набагато нижче. Хоча радянська пропаганда подавала, що поляки постійно роблять таємну армію, яка постійно має десь можливість напасти на Радянський Союз. Ну, вся ця інформація, в принципі, пояснює, як відбувався процес зміни села українського і зміни життєвого укладу. Але давайте тепер поговоримо вже детальніше про самі наслідки, перерахуємо їх. Наслідків було дуже. Наслідки по сьогоднішній день, вони настільки страшні. Тобто українське село, я вже говорив про те, що втратило з тих заможніх людей і так званих куркулів, які не хотіли вступати в колгоспи, вони були фізично винищені. Люди не хотіли працювати за трудодні. Ті, які вміли працювати, ті, які вміли організовувати людей, загинули, зрозуміло. Так. Тобто їх знищили. Більше того, розумієте, гинули в першу чергу люди добрі, правильні і справедливі. Які не вміли викручуватися з ситуації. І це було. Я зачитаю одну цитату. «Добрі люди помирали перші. Ті, хто відмовлявся красти або продавати своє тіло, помирали. Ті, хто ділився їжею з іншими, помирали. Ті, хто бридив їсти мертвячину, помирали. Ті, хто відмовлявся убивати сусіда, помирали». Це так пише Шнайдер про канібалізм, який існував. Це не було масове явище. Воно взагалі для села це було неприйнятне. Людей таких намагалися карати, самосуд робити, але це явище існувало. Але люди вже були безтямні, людей треба було довести до такого стану, щоб мама, от одна українська дитина казала братові або сестрі, мама сказала, що треба з'їсти її, якщо вона помре.
фактично такий трагічний вихід знаходила любов і турбота батьківська, коли батьки навіть жертвували собою, а іноді жертвували однією дитиною в сім'ї для того, щоб прокормити інших. І ці всі страшні речі, вони теж зафіксовані у спогадах людей, вони зафіксовані в людській пам'яті, але ці страшні речі, волосся димом, коли це все читаєш і коли це все дивишся. Я хотів би сказати, що дуже багато страшних наслідків, я тільки по деяких піду. Ну, по-перше, заборонили фактично працювати малому бізнесу, чи як сьогоднішньою мовою, тим ремісникам. Всі вони називались тепер спекулянтами. Далі, королями життя в селі почали ставати не ті, хто найкраще працював, а оті ледацюги, п'яниці, оті, це все дуже перевернуло у людей свідомість. Ну, хто розкуркулював, хто в першу чергу розкуркулював, хто заганяв у колгоспи, хто забирав хліб. Це були місцеві активісти. А, як правило, на чолі з цих активістів був повноважений з НКВС і від партійних органів. І вони часто говорили російською мовою. Як правило, вибирали от найбільш агресивних, деморалізованих, тих, хто були десь ображені. І уявіть собі, яким що... Яким так мовити, нічого втрачати. Да, ні, тобто, розумієте, коли суспільство і громада, суспільство їх зневажало, ти ледар, ти пияк, ти все інше, а тут тобі давали владу і давали можливість робити все, що ти хочеш. І вони йшли, мстили тим, кому хотіли, відповідно, навіть і без наказу. Займалися різними такими конфіскаціями, забирали все останнє. Ще дуже страшне було, помінялася свідомість і дітей дуже серйозно. Дуже часто використовували дітей, їх в школах відповідним чином підготовлювали. Вчителька давала завдання: діти, напишіть, яким чином ваші батьки вас кормлять або виживають в цих складних умовах. І діти могли написати, а потім приходили і відповідно карали батьків за те, що хтось десь вкрав або десь таємно приховав якусь частинку зерна. Допомагали шукати, завжди на обшуки брали і дітей, брали комсомольців, брали, які відповідно... Тобто, по великому рахунку, формували новий так. підхід до виховання, який провокував дітей здавати своїх батьків, так, і це так, позначилося так, далі. Так. Ви говорили про те, що ментальні оці зміни, вони сьогодні проявляються. Давайте коротко скажемо про це, тому що часу вже практично немає. Ментальні зміни, я ще хочу сказати, село не знало крадіжок, село не знало взагалі такого поняття, як несуни. Далі я хочу сказати, що... Але це після цього все сталося. Так. Не вживали так самогон, а тут масово пішло самогон. Далі припинили ткати полотно. Далі люди стали байдужими до майна. Люди працювали в колгоспі, ввечері приходили переночувати додому. Не треба накопичувати, не треба збирати, не треба прагнути кращого життя. В них не було мети. Це краще життя ставало приводом, що тебе потім репресують. Змінилася культура їжі. Якщо раніше батько сідав на чолі столу, родина, помолилися і все інше, то тепер хто перший прибіг, хто перший вхопив, той і вижив. І це давало... Ну, навіть і сьогодні ми бачимо, коли старше покоління намагається щось накопичити, десь щось зберегти, там сірники, мило, там, і інше. Масове вбивство, самогубство, а найбільший все-таки оцей результат – це страх. Страх, який був посіяний, наслідок цього голоду, страх, який був посіяний потім і в 40-х, 50-х, 70-х, 80-х, і по сьогоднішніх днів, фактично оці ментальні риси, породжені голодом, на мою думку, все-таки дозволяють і сьогоднішнє село знищувати і далі. Тому що люди втрачають надію, не мають віри владі, і це дає можливість деяким хитрим бізнесменам грабувати і сьогодні село, і не дають можливості село розвиватися. Я вам дякую, що ви прийшли і розповіли, на жаль, про трагічну історію, але ми повинні її пам'ятати, щоб мати можливість змінювати ті ментальні риси, які, на жаль, геноцидом прописалися в нашій свідомості. Дякую вам за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!